Згадати обрядові пісні різдвяного циклу свят в історичний музей покликали місцевий фольклорно-обрядовий театр «Родослав». Його керівник Наталія Братчик ще 2007 року об'єднала однодумців зі шляхетною місією зберегти автентичність пісень Придніпров'я та стародавнього способу їх виконання. Предки пані Наталії за материнською лінією мешкали в Нових Кайдаках у Дніпрі, за батьківською на Полтавщині, по сусідству із Старичанкою. Цього року Родослав запропонував відвідувачам музею добірку з циклу різдвяних пісень, записаних від старожилів нашого краю. Я зрозуміла, що я знаю, що в мене є, що є в нашій сім'ї, який багаж. І це треба нести до людей і розповідати про це. Колядки, щедрівки, маланки, на ріці, посівальні, все сьогодні було. Можемо два дні співати, не повторюючись. Жодного разу. Виставка «Неприборкана пам'ять», що розташувалася на першому поверсі музею, розповідає про непростий досвід дисидентів Дніпропетровщини, які жили, працювали та відстоювали право українців на мову, культуру і національну ідентичність у нашому місті. Розкуркулення, голодомор, репресії. Експозиція в супроводі наукового співробітника музею Ірини Реве дає розгорнуту картину про те, як важко було в таких умовах не тільки зберегти, а й примножити культурний спадок предків. Оця традиційна пам'ять, традиційна культура, традиційні пісні, обряди, воно переривалося в той момент. Цього ж дня історичний музей отримав Вифлеємський вогонь миру, який їм передали місцеві пластуни. Передача «Світла миру з Вифлеєму» – всесвітня акція, яку започаткували у 1973 році австрійські благодійники. Згодом її підтримали скаутські організації з різних країн. Зі священної землі вогник передають до Відня, звідти він починає мандрувати світом. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.